Друзі, сьогодні ми спираємось не просто на автівку, а на результат наших з вами дій. Ми вдячні всім тим, хто долучався до цього збору, бо цей чудовий Нісан закуплений завдяки всім тим, хто приймав участь у нашому квізі, завдяки нашим донорам і завдяки долученню самої бригади і всіх близьких. Ми дякуємо вам, друзі, оскільки так ми наближимо нашу перемогу. І переможемо ворога, і запануємо нашому краю. Слава Україні! Сьогодні історія КД-тачки продовжується цими двома чудовими автівками, яких ми завдяки спільній діяльності Київ Дефендерс та вашої допомоги відправляємо на схід, на східну фронтову лінію. І ми вдячні всім тим, хто до цього долучився, оскільки це не лише історія Київ Дефендерс, а всіх наших друзів, партнерів, донорів і всім тим, хто допомагав нам в цій історії. Ми стоїмо на фоні двох чудових автівок, але всього цього не було, аби у нас не було дуже крутих і класних партнерів. Ми вдячні вам, друзі, ми вдячні Євгену, Олегу, а також особливо подяка нашому другу Сергію за всю ту роботу, яку ви провели. Ми наближаємо нашу перемогу, друзі, ми вдячні всім. Все буде Україна. Дякуємо, Сергію. Слава Україні! Героям слава!